Забіг має відбуватися у нас в двох місцях нашої області. Перший – це спорткомплекс «Поділля» в місті Хмельницькому, ну, стадіон, бувший стадіон «Поділля», а також Кам'янці-Подільському національному університеті на стадіоні. Миля, якщо перекласти її в математичний вимір, то виходить 1609 метрів, без урахування часу. Тобто це в нас іде на виконання указу президенту про схвалення стратегії, національної стратегії «Рухова активність, здоровий спосіб життя, здорова нація».